Візит у відповідь. Українська омбудсмен Людмила Денісова їде у Москву. Завтра там проведе зустрічі з російською колегою Тетяною Москальковою. А в середу, 17 липня, планує побувати на суді щодо продовження арешту українським полоненим морякам. Сьогодні ж у Києві побувала російська омбудсменка Тетяна Москалькова. Спершу зустрілася з Людмилою Денісовою, говорили про обмін заручниками та звільнення політбранців. Росія має виконати рішення Європейського суду з прав людини від 11 червня і шпиталізувати тяжкохворого політв'язня Едема Бекірова. Російська омбудсменка пообіцяла зробити для цього все від неї залежне. Також запевнила, що сприятиме, аби інші загратовані у Росії та окупованому Криму українці отримали належне лікування. Це, зокрема, Володимир Балух, Євген Панов, Станіслав Клих та українські моряки. Возможность приглашения независимых врачей в том случае, когда расходятся позиции по здравоохранению, все, что может помочь родным и близким, убедиться в том, что самочувствие, порядок и условия содержания по страже соответствуют нормам закона и нормам нравственности, мы этому будем максимально содействовать. А от у Київ Тетяна Москалькова приїхала передусім, щоб відвідати суд щодо продовження арешту екс-керівнику агентства РІА Новості Україна Кирилу Вишинському. Йому, нагадаю, звинувачують у державній зраді. Сьогодні засідання через зайнятість суддів іншою справою перенесли на 19 липня. Російська омбудсменка письмово звернулася до суду про зміну запобіжного заходу Вишинському з тримання у СІЗО на домашній арешт через те, що Вишинський буцімто єдиний годувальник в родині. За год мы ни разу на судах, связанных с продлением содержания по страже, не слышали убедительных доказательств его вины. Готовы ли вы обменять на 24 моряков, которые должны освободить Россию? Я, как по правам человека в Российской Федерации, не обладаю мандатом, связанным с обменом людей.